Рекомендували перевести школи на дистанційне навчання 24 січня на позаплановому засіданні регіональної комісії ТЕБ та НС. Рішення прийняли через загрозливу епідеміологічну ситуацію. Протягом тижня випадки інфікування COVID-19 серед неповнолітніх трапилися в 4 рази частіше. Це 402 школи станом на сьогодні. Із них майже 413 – це захворювання через COVID. Маємо такі наслідки, і як діти хворіють, і так і педагогічні працівники, тому школа апріорі повинна бути ізольована. Так, 385 – це шкіл, закладів освіти, які перейшли через захворювання гострих респіраторних вірусних захворювань. Це дуже багато, і такий відсоток у нас складає найбільше дітей віком від 10 до 14 років. Ще 4 школи перейшли на дистанційне навчання через технічні несправності. 5 шкіл на канікули. Пік захворюваності спостерігається в регіонах з найбільшою кількістю шкіл. Найбільш така пікова ситуація – це у нас Хуст. Це у нас 33 школи на дистанційній формі навчання, так, Іршава – майже 30, ну і, звичайно, Ужгород. 6 тижнів до 9 січня в регіоні тривав спад захворюваності на COVID-19, розповідає завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик. Після цього почали фіксувати різке збільшення випадків захворюваності на 80%. Якщо в попередній хвилі ми мали серед захворілих велику кількість дорослих, тобто діти хворіли не так часто і не хворіли так важко, то зараз ми стикнулися з тим, що дуже багато діток почало хворіти на COVID-19 і на гострі респіраторні інфекції. Так, наприклад, на минулому тижні ми зареєстрували загальний ріст випадків серед дітей із 85 до 360 випадків, тобто за один тиждень це збільшення в 4 рази. Станом на минулий тиждень 70 класів перебувало на самоізоляції, а 14 шкіл перебувало на дистанційному навчанні через COVID-19. Зважаючи на те, що вакцинація серед вікової групи, котра саме зараз найбільше хворіє, це 12, 15, 16, 17 років, є на вкрай низькому рівні, тобто 12-15 менше відсотка, а 12-16 на рівні 6% отримали хоча б одну дозу. І зважаючи на те, що зараз говоримо про стрімке поширення, можливо, омікрону серед населення Закарпатської області, було прийнято таке рішення перевести навчальні заклади, тобто школи, на дистанційну форму навчання. Вакцинація залишається пріоритетним напрямком боротьби з поширенням COVID-19. Оскільки ми бачимо зараз небачене для такого періоду завантаження дитячих ліжок. Тобто, якщо раніше хворіло, госпіталізувалося 10-15 діток, то зараз в обласній дитячій лікарні міста Мукачева перебуває більше 40 дітей на стаціонарному лікуванні. Це не дуже хороша прогностична ознака, тому батькам потрібно прийняти свідоме рішення і прийти або записатися до сімейного лікаря, або звернутися в центр вакцинації для того, щоб дитина отримала необхідну вакцинацію. За словами Вікторії Тимчик, перехід шкіл на дистанційне навчання – це превентивний захід, щоб не допустити стрімкого поширення інфекції.